Запоріжжю респект, у нас самий довгий у Європі проспект. Запорізька гребля, будівництво століття, коли підкорилась людям Дніпровська хвиля. Ми острів волі, хто це сказав? Мабуть той, хто на Хортиці ніколи не бував. Але головне наші люди, які знають одне: ми такі, як і ви, ми такі, як і є. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не яка